Станом на сьогодні на диспансерному обліку в нашій області знаходиться 810 ВІЛ-інфікованих. Із них 59 дітей, 50 з них у стадії підтвердження діагнозу, а 9 вже отримали підтвердження. Слід зазначити, що за 10 місяців цього року ми зареєстрували 88 нових випадків ВІЛ-інфекції. Це при тому, що кількість тестувань взагалі загального населення впала майже в 5 разів. Тобто, якщо говорити, що розповсюдження ВІЛ-інфекції стабілізувалося, то такої тенденції, на жаль, немає. Ми щороку фіксуємо біля 100-120 нових випадків ВІЛ-інфекції серед жителів області. Серед всіх ВІЛ-інфікованих більше 70% – це є представники саме працездатної частини населення, тобто це є вікова категорія від 25 до 49 років. Це є молоді, активні, працездатні люди. Більша частина, біля 76% від всіх ВІЛ-інфікованих, на жаль, це є представники групи трудових мігрантів, тобто це наші заробітчани, а також члени їх сім'ї. Якщо казати по розподілу жінки-чоловіки, то тут майже порівну 57% ВІЛ-інфікованих, які знаходяться на медичному обліку, це чоловіки, і відповідно 43% – це жінки. Наголошують лікарі на обов'язковому тестуванню на ВІЛ-СНІД вагітних жінок. Наразі, згідно даних статистики, проведено всього 4,5 тисяч тестів вагітних. Це надзвичайно загрозлива ситуація, того що якщо ми пропустили ВІЛ-позитивну, вагітну, майбутню мамочку, то ми розуміємо, що є всі можливості для того, що народиться дитина із позитивним ВІЛ-статусом. Згідно наказу, ми повинні тестувати двічі в першому триместрі, в третьому триместрі вагітних, то на рік повинно проводитися не менше 25-28 тисяч тестувань вагітних. І звертаю увагу, саме тестування не швидкими тестами, а інструментальними методами, тобто методом ІФА. Є категорії, які безперечно перебувають в зоні ризику захворюваності на ВІЛ-СНІД. Групами підвищеного ризику інфікування на ВІЛ було визначено в першу чергу споживачі ін'єкційних наркотиків, працівників секс-бізнесу, групи чоловіків, що практикують секс з чоловіками. Але що стосується нашої області, в нас активною і основною групою, які саме групою підвищеного ризику інфікування на ВІЛ, є група трудових мігрантів, наших заробітчан. Це є молоді люди від 25 до 49 років, активні, працьовиті сімейні, які виїжджають на заробітки, які заробляють на сім'ю, які це абсолютно адаптовані соціально люди. Тобто це не маргінальні групи, це не наркомани, і треба це розуміти. Кожен із нас має ризик інфікування на ВІЛ-інфекцію. Кожен із нас. Стереотип, що ця хвороба стосується лише соціально неадаптованих груп населення, руйнується, адже, на жаль, у зоні ризику перебувають усі, хто має статевого партнера. Перша і одна з найважливіших умов запобігання цій інфекції – це вчасна діагностика. Якщо на ранніх етапах діагностують ВІЛ, то його лікування не буде відчутним. В Ужгороді, в Мукачеві є пункти тестування абсолютно безкоштовні, де ви можете зробити цей тест безкоштовно, не розголошуючи інформацію про себе. Тому є можливість анонімної здачі цього тесту абсолютно без всяких проблем і без обмежень щодо віку, статі, вашого характеру, роду занять, щодо того, чим ви взагалі займаєтеся. Ніхто не має права вам задавати зайвих питань. Підступність цієї хвороби – те, що мої пацієнти, які лікуються з ВІЛ-інфекцією, вони не підозрювали про те, що вони є інфіковані до того моменту, поки вони не пройшли тестування. Тому що дана хвороба не має явних проявів на початках. Тобто ми не можемо в інкубаційному періоді її виявити ніяким способом, крім тестування. Ми не можемо запідозрити її до того моменту, поки, наприклад, у людини не виникає якогось тіт-індикаторного захворювання. Простими словами, люди звертаються дуже часто тоді, коли вже ця хвороба є досить задавленою, і людина може хворіти 5-10 років, можливо, і більше. У випадку, якщо пацієнт боїться поширення інформації про її хворобу, то пан Віктор запевняє, що ця інформація повністю конфіденційна. Пам'ятайте, що ваш тест на ВІЛ-інфекцію має топову секретність. Тобто більш захищеної інформації в медицині, ніж статус ВІЛ, не існує.
Ваш лікар не має права вказати цей діагноз в електронних документах. Він не має права вказати цей діагноз у вашій медичній книжці або в історії хвороби. Тому що ця інформація є повністю закрита навіть для медиків інших спеціальностей. Наприклад, якщо мені, інфекціоністу, стало відомо статус пацієнта, я не маю права навіть своєму колезі, який працює в сусідньому кабінеті, про це розповісти. Тому закликаю закарпатців і ужгородців тестуватися щонайменше раз у році, тим більше цей тест є абсолютно безкоштовним у вашого сімейного лікаря. Важливо розуміти, що вілоснід – не вирок, а хвороба, яка вимагає пожиттєвого лікування. Кожен знає свої ризики. Ще хочу акцентувати на можливостях лікування. Чим скоріше буде виявлена інфекція, чим на ранніх стадіях, тим легше вона піддається лікуванню і коригуванню. Треба розуміти, що ВІЛ-інфекція – це не є вироком. Наші 600 пацієнтів, які отримують постійне лікування у нашому закладі, це є абсолютно соціально адаптовані люди. Вони продовжують, маючи ВІЛ-інфекцію, приймаючи правильно призначене лікування. Лікування призначається пожиттєво, але препаратами ми забезпечуємо в повній мірі, в тому асортименті, який повинен бути. Препарати є безкоштовні для пацієнтів, вони є доступні, перебоїв не було, вони забезпечуються за кошти державного бюджету. Приймаючи всього одну пігулку на день, це є нескладно. Всі наші пацієнти продовжують жити, вести абсолютно якісне, щасливе життя. З діагностованим ВІЛ-СНІД можна навчитися жити і зберігати звичну якість життя, впевнені медики. Єдине, що може заважати цьому – це незнання свого діагнозу. Та як наслідок – усе прогресуючі ознаки ослаблення імунної системи. А також розповсюджені в суспільстві міфи та помилкові судження про хворих на ВІЛ-СНІД. Не забувайте, що ваше здоров'я у ваших руках.